Доброго дня, канал Стократ Зум. Сьогодні хочу вам показати ось такий бінокль від фірми US Camel. В комплекті йде стандартно наочники, сумочка, інструкція, тряпочка, салфетка. Сумочка дещо краща, ніж в SV Boni, на мою думку. Ну, така коробка, бачите. Тепер про самий бінокль. Ось так він виглядає. 10x42. Написано, що бінокль має ось тут fully multi-coated, має повне багатошарове просвітлення. Я не впевнений, чи тут призми просвітлені, але так думаю, що лінзи в окулярах і лінзи в об'єктиві є просвітлені. Хоча, мабуть, зовнішня сторона без просвітлення. Даний бінокль на Аліекспресі коштує приблизно $60. Там ціни коливаються, є різні акції, ну так, в середньому $60. Під час фокусування на об'єкт у вас лінзи об'єктивів рухаються. Тому в деякій мірі тут є погана герметичність в плані вологи. Або якщо ви ось так бінокль лишите і дощ буде падати на лінзи, швидше за все, що він потрапить всередину. Даний бінокль дещо похожий за своєю конструкцією до біноклів SV Boni SV40 і SA202. Є такі ж самі біноклі восьмикратні 8x42, тому я купив і його. Ось перед вами 8x42. Зовнішньо вони повністю одинакові. І я вам зараз відкрию такий маленький секрет. Якщо взяти ось так закрите те, що тут написано на колесі фокусування, вони будуть повністю однакові, як по своїх характеристиках, так і зовнішній вигляд. Що в цьому? Одинакова вихідна зіниця. І вона становить приблизно 5 мм. Тобто, щоб ви розуміли, оці два біноклі мають кратність приблизно 8. Може там 8,5, ну це доволі складно виміряти, прям так точно-точно вихідну зіницю. Ну, щоб ви розуміли, що тут 8, що тут 8. Цей бінокль не має 10-кратного збільшення. Деякий продавець на Аліекспресі виставляє їх за різну ціну, тобто 10-кратний дорожчий, а деякі продавці ставлять в однакову ціну. Тобто, якщо ви будете собі, наприклад, купляти якісь із таких біноклів, то нема сенсу купляти дорожчий 10-кратний, бо він все рівно буде мати 8-кратне збільшення. Нагадую, в одного і в другого бінокля 8-кратне збільшення. Якість зображення, ну як ви бачите, по центру чітка яскрава картинка, по краях дещо починає милити, дисторсія теж в цього бінокля є. Не забувайте, нагадую завжди, що через камеру телефона дисторсія підсилюється. Вона дещо менша, ніж ви бачите на відео, але вона все рівно є. Цей бінокль по якості зображення і по конструкції подібний до SA202 SV Boni. Можливо, картинка дещо краща. Ну, це доволі складно так прям порівняти. А зараз ви можете побачити, що розміри об'єкта, ну, будівля, церква, що вони є однакові. Зліва це зображення через 10x42, а справа було 8-кратне збільшення. Всім дякую за перегляд відео. В коментарях можете написати назви біноклів. Можливо, вийде мені купити їх на Аліекспресі, відзняти. Ну, не обіцяю прям 100%, але можливо, вийде.